Капітальний ремонт системи киснепостачання у Смілянській міській лікарні вже на стадії завершення. Роботи почались наприкінці листопада. І вже в січні нового року відбудуться пусконалагоджувальні роботи, і киснева станція почне працювати. На прикладі відділення екстреної медичної допомоги головний лікар закладу демонструє, як виглядає розведення системи по лікарні. По іншим відділенням так само справлена розводка. Уже всі безсъйомники, все працює, вже на цих вихідних було проведено тестування на герметичність системи. Герметичність показала, що все нормально. Тепер останні стрічки закінчуються, будуть нам довозити спеціальні вже сюди апарати, боброво під'єднуються тільки з зволожувачем, щоб можна було отримувати зволожений кисень. Ну і в принципі підрядник обіцяє, що 2 числа вже все буде готове остаточно. Балони все там перевірено, все нормально. Сьогодні ми вже були у перевізника кисню, той, що буде нам перевозити вже великими цистернами. Привозити не було, навозить здоров'яна бочка, приїжджати, буде заправляти кисневу станцію, і у нас буде 10 кубів рідкого кисню, це близько 12 тонн. А як на вашу думку, ну не на думку, а на досвід, да? Скільки потрібно лікарні, наприклад, там самі піки у нас захворюваності, конкретно по ковіду, наприклад, скільки треба було кисню, як воно буде задовольняти цю потребу? Я орієнтовно рахував. Якщо говорити за те навантаження, яке ми реально можемо спокійно проводити, все, щоб вистачало медпрацівників, вистачало обладнання, крім точок кисневих, ще ж додаткове обладнання потрібно, все-все. Це десь, якщо 150-170 точок буде працювати, ну це десь 3 куба за добу буде кисню розходуватися. Тобто це приблизно на 3 дня, навіть може на 3,5 буде вистачати. Киснева станція – це для лікарні, яка пропрацювала як ковідний шпиталь, просто порятунок. Адже роботу великої кількості кисневих концентраторів не витримували електричні мережі. Були кисневі концентратори, людей і все. Кисневі концентратори – це шалене споживання електроенергії. У нас в пік нагрузки ми платили за електроенергію за попередній місяць, порядка 500 000 гривень по лікарні. А сьогодні, якщо ми запускаємо цю кисневу станцію, у нас нагрузка по електроенергії зовсім не вийшло. Хоч мережі справлялись тут? Ну, критик. Вже починало плаватися поводити. Були проблеми, тому і зробили. Оце треба. Так, зараз, якщо буде той кисень, то у нас ж ті концентратори, які зараз є, вони вже глибоко бушні, вони виходили з його ресурс. Але частина їх ще досить непогано працює, тобто у нас буде ще запас концентраторів, навіть ми зможемо, якщо треба, на сімейну медицину передати на амбулаторних хворих. Треба зберегти. Справа в тому, що ми останній місяць, ми вже підключалася і Валерія Легівна, і Лариса Миколаївна. Нам навіть там Жашкова привозили концентратори, Шполи, з районної лікарні, тому що в нас не вистачало концентраторів, тому що деякі вийшли з ладу, деякі не справлялися, у нас хворих було багато, тому ділилися інші медичні установи з нами концентраторами. На сьогодні вже буде забезпечено всі 300 ліжок. Допомога у боротьбі з пандемією ковіду – це спільна справа влади всіх рівнів, зазначали посадовці. Адже і в ковідному шпиталі обслуговувались мешканці всіх прилеглих громад. Десна до першої хвилі обслуговує не тільки Смілу, а й Кам'янську громаду, Михайлівську, Березняківську, Балаклеївську, Тернівську і Городище. Тобто тут комплекс такий. Я хотів би просто, Олександр Михайлович, якщо дозволите, щиро подякувати за цю кисневу станцію, тому що Валерія Олегівна дуже велику руку прикладала до того. Ми збиралися з головами ОТГ. Знаєте, в одному великому колгоспі каші не звариш. Голови ОТГ, тільки один голова ОТГ Михайлівської ОТГ на другий день сказав, ми готові надати співфінансування. Ми розділили відповідно до кількості мешканців між громадами, розділили скільки для того, щоб провести цю кисневу станцію, тому що ми ж не обслуговуємо тільки громадян міста і колишнього Смілянського району. Тут дійсно входить дуже багато громад Черкаського району. Тут тільки один голова сказав «да», із 10 чи з 11, всі інші сказали «фінансування нема». Тому якби не кошти соціально-економічного розвитку від державного бюджету, завдячуючи вам, у нас би цієї кисневої станції не було б, мабуть, чи була б вона, вірніше, та не скоро. Да. Тому щиро дякую. Будівництво кисневої станції вартувало 8,5 мільйонів гривень. З них 6 мільйонів – це субвенція соцекономрозвитку з державного бюджету та 2,4 мільйони гривень – субвенція обласного бюджету. Роботи проводить ТОВ «Кріомедсервіс». Сьогодні готовність, не просто наладити, вони вже сьогодні закінчились, апарати оці боброва просто довезуть, і на друге число вони замовили кисень.
вже для того, щоб провести пусконалагоджувальні роботи. Ну, там, їм протягом тижня потрібно провести пусконалагоджувальні роботи, ну, вже підрядник. Приміщення, де встановлені резервуари, змонтоване між основним корпусом лікарні та інфекційним відділенням. Скільки тут кубів бочки? 8, да? 2 по 5. 2 по 5, да? А 10 кубів, да? Так, 10, він важче, ніж вода, то десь 6 тонн кожен, 15 тонн. Але це більше так не можна рахувати, тому що в балонах, тому що там стиснення, а це рідина. Тому, наприклад, за добу, коли там було скільки-то хворих, там стільки балонів, а тепер буде, це буде 10 кубів, це вже ось скільки, який отакий запас. А дуже складно рахувати, бо ті балони йшли тільки на тих 15 точок, що там є. Да. А якщо порівняти ці 15 точок, було 15 балонів, 15 точок, умовно. Ну, да. А тепер, якщо поставили цю систему, провели туди магістраль, якщо привезуть 10 тонн, то це на скільки вистачить? Це на місяць? Якщо на ту кількість, то... Да, я кажу, на 15 балонів, це на місяць, я там не знаю, на це дуже велике. А тут ще зробили на 300, це майже 20 разів збільшено, виходить. Тож наразі вже роботи йдуть до завершення. І з початку наступного року, після пусконалагоджувальних робіт, система киснепостачання у Смілянській міській лікарні буде працювати у штатному режимі.